Події, факти, люди. З перших уст про все. Велике інтерв'ю на Інформатор FM. Вітаю на Інформатор FM. Велике інтерв'ю. Ми говоримо про події міста. Вже багато містян бачили, що в центрі коїться щось незвичайне. Стоять два таких собі вагончики, на них написано «Вражаріум». Той, хто заходить у соцмережі, до інтернету, Фейсбук та Інстаграм, він, може, вже знає, що це таке, а ось ті, хто просто проходить повз, вони дивляться, дивуються і не розуміють, що ж там роблять люди. Тому до ефіру на Інформатор FM я запросила дуже красиву жінку, звуть її Інна, і вона розповість, що це таке вражаріум. Вітаю, в гостях у мене Інна Тохтарова. Ліза, вітаю і дякую вам за запрошення. І тепер саме про вражаріум. Вражаріум від Смайл – це перша подорожуюча інтерактивна виставка, головна мета якої – подарувати українцям можливість подорожувати світом. Тому що самі яскраві враження ми зібрали саме в цих двох морських контейнерах. Як це відбувається? Ти заходиш в контейнер, тебе відправляють ракетою кудись? Чи... Розповідайте, до речі, будь ласка. Це було класно, правда ж? Але ви знаєте, відчуття таке, що відправили. Це я наголошую на те, що потрібно прийти і подивитися це, і впевнитися це наживо. Як це відбувається? Ви приходите до виставки, і спочатку ви маєте можливість зайти в один контейнер, де зібрані саме ці яскраві місця, самі яскраві місця, і більше 40 інтерактивів. Тобто щось ви трогаєте, щось ви дивитесь, щось ви слухаєте, де ви читаєте дуже багато інформативної інформації про ці місця, які ми зібрали в одному місці. Потім є і другий маленький контейнер, і це інсталяція справжнього марокканського міста Шефшаун, у якого неймовірна легенда. Місцеві жителі, а їх всього-навсього 50 тисяч, фарбують свої будиночки в різні відтінки блакитного кольору. Так вони вірять, що вони стають ближче до Бога. Також вони впевнені, що їх місто – це філіал неба на землі. І тільки після 20-му столітті всі мали почали мати можливість відвідати це місто. Місто було закрите для відвідувачів, для туристів. І ви відчуєте справжні марокканські спеції, ви почуєте голоси марокканського базару, зробите неймовірні фотографії для свого профілю в Інстаграмі. І а цеглу побачимо блакитну? Так. Так, там все є, і навіть є такий зовнішній вигляд міста, і ввечері він підсвічується, тому в будь-який час вражаріум буде вражати тим, що ти можеш подивитись і вдень це класно, і ввечері є чим зайнятися. А чим найбільше вражає вражаріум? Я знаю, у вас там якісь технологічні, дуже незвичайні рішення, так. Те, що ще Україна і не бачила. Що ж це таке? Окрім наших 40 інтерактивів, є ще 6 VR-станцій, і це якраз, я думаю, ви про це говорите. Це і сходження на Еверест, це цирк Дю Солей, це справжнє африканське сафарі, і це неймовірні враження твого занурення просто 100%. Я хочу ще раз пояснити слухачам, може хтось не дуже знає, не дуже обізнаний в технологіях, що VR – це такі окуляри, коли ти їх одягаєш і у тебе ефект повної присутності. Повної присутності. Там не просто картинка, не просто слайди, а ти ходиш, ти щось видивляєшся. Тобі здається, що ти можеш цього торкнутися. Ти майже летиш по тому місту, і що тобі показує. Так, тому що зйомки відбуваються у форматі типу 360, і в тебе повне відчуття присутності. Розповідайте про саму виставку, яка її мета? Показати світ і так. Зробити що? Просто приємне подарувати враження? Так, подарувати враження. Враження емоції наповнюють наше життя. Наш намір, щоб ми не переставали мріяти. І з одного боку ми хочемо, щоб кожен відвідувач вражаріуму від Смайл знав. Тут я
можу побачити свою мрію, якщо я хотів побувати десь, да, а ми зібрали, на наш погляд, самі-самі популярні місця, але популярні в тому сенсі, що ми деталями його так наповнили, що ти просто відчуваєш, що ти і знав начебто все про це місто, знаєте, ти все знаєш про Париж, ти начебто вроді і знаєш все про Нью-Йорк. Але є факти такі, і я хочу, щоб саме коли ви потрапите на Вражаріум, ви для себе відкрили їх, і знову ж, ти можеш почати мріяти поїхати в якесь нове місце. Ріо-де-Жанейро, Австралія, Нова Зеландія, Південна Америка і неймовірна квітка Рафлезія, яка квітне три дні в році, і там шалені, як кажуть, гонки за те, щоб побачити це. А тут ти можеш прийти і зробити фотографію. Чому саме контейнери? Чому не відкрилося в якомусь закладі, не відкрилося десь в якомусь приміщенні? Чому саме посеред міста поставили контейнери? А хто найбільше мандрує? Які нам здається, що якраз саме морські контейнери – це і найяскравіші представники мандрівок, розумієте? І навіть наші контейнери, вони зробили теж свій шлях із китайського міста Гуанчжоу до Одеси, причому через Індійський океан, а щоб потрапити до Середземного моря, то пройшли через Суецький канал, потім через Босфор, Чорне море і в Одесі. Боже, я менше країн знаю, ніж ви перерахували. Я географію так не вчила, скільки контейнерів. Із Одеси вже на вантажівках потрапили до Києва, де ми їх саме і наповнили всіми нашими А де вже виставка була тоді, розповідайте. Так, виставка побувала вже в Києві, в Одесі, у Львові, і зараз ми з великим задоволенням приїхали до Дніпра, і виставка у Дніпрі буде відбуватися до 17 жовтня включно. У вихідні виставка працює з 10 до 21, у будні дні виставка починає працювати з 16 до 21. Так, дорого? Ні. Ні, Лісо. А скільки? Виставка безкоштовна. Я сказала вже, що основна мета виставки – подарувати можливість українцям побачити світ. Якщо світ не може, якщо ми не можемо поїхати у світу, то нехай світ приїде до нас. І більш того, нехай світ побуває по містах України. Ну, це круто, ви Еверест привезли до нас, це прям точно як гора до Магомета прийшла. Так, так. А як тоді потрапити на виставку? Там якась жива черга, чи ну як взагалі відбувається? Вхід безкоштовний, то всі зараз навалять, ми зараз розповімо, і всі побіжать на виставку. Так. Є якісь там умови? Є умова регістрації на певний... Вона зумовлена ще й карантинними, так? Так, звичайно, це наша принципова позиція. Ми дотримуємося норм і правил безпеки, і зареєструватись ти можеш через чат-боти, створені вони і в Телеграмі, і в Вайбері. Вся інформація необхідна є також у соцмережах, у Фейсбуці, у Інстаграмі. Можна прямо зареєструватись на місці, де знаходиться наша виставка, це площа Героїв Майдану. Ти підійдеш і скануєш QR-код, і зразу ж потрапиш до чат-боту, і подивишся вільні часові слоти, які зручні для відвідування. Тому що ми обмежуємо кількість гостей там на годину, щоб було і комфортно подивитися всі VR, побувати біля кожної VR-станції, комфортно передивитися всі ці наші інтерактиви безпосередньо у контейнерах і зробити фото. Тобто зараз можна навіть набирати хештег «Вражаріум», так? В Інстаграм або в Телеграм-каналі, так? Шукати. Чи де ви є ще крім Інстаграму? В соцмережах, якщо ви через «Вражаріум» або ж сторінки «Смайлу», і там скрізь є інформація про те, як можна реєструватись. Або ж, якщо ви зараз знаходитесь недалеко від місця, де знаходиться виставка, то QR-коди прямо знаходяться на контейнерах. Дякую, в мене в гостях була чудова і цікава співрозмовниця Інна Токтарова. Розповідала про виставку «Вражаріум», яка зараз діє в центрі Дніпра. Приходьте і вражайтеся. Дякую, Ліза, запрошую. Говоримо про те, про це, про все. Велике інтерв'ю.